Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую суперсмачний малиновий коктейль. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Перемелимо 150 грамів малин, 1 столову ложку лимонного соку, 2 столові ложки цукру пудри та півжмені листя м'яти. Четвертину склянки наповнимо малинами та доллємо мінеральну воду з бульбашками без смаку або використаємо для кращого результату ось таку малинову. Розмішаємо, додамо кубики льоду. Та прикрасимо м'ятою. Готово! Щиро рекомендую! Вийшло дійсно дуже-дуже смачно! От і все! Підписуйтесь на канал Газдиня! Смачного та слава Україні!